кримськотатарські дружні емоції анарозом продовжують вирувати у раді. Відсутність тактичних кроків, а отже, невчасно прийняті рішення. Хтось з депутатів за це вибачається, хтось звинувачує у непливливості опонентів. Так про долю військових сьогодні у раді ні слова. Головна тема – це кримськотатарський народ. Законопроект, який визначає їх корінними жителями Криму, чекав на розгляд понад 20 років. Лучше поздно, чем никогда. Она дает очень много вообще-то признания крымско-татарского народа как коренному народу Украины. Например, там есть статья о том, что на территории коренного народа невозможно вести войны без согласия на то коренного народа. В нынешней ситуации это очень актуально. Цим законом Україна визначає меджліс повноважним органом кримських татар. Окрім того, документ встановлює компенсацію сім'ям, які були депортовані. І хоча до примусового переселення кримських татар Україна стосунку не мала, гроші виплачуватимуться українські. Зірвані всі домовленості між Казахстаном, Росією, звичайно, Україною. І ці виплати все-таки буде компенсувати держава Україна. Суми різні. Там суми будуть від закріплення земельних ділянок, суми до... скажімо, на будівництво, ну, наприклад, там сума на будівництво буде передбачати там декілька заробітних плат, мінімальних заробітних, там 17 чи 20. І якщо з кримсько-татарським народом визначились, то за решту кримчан тільки взялися. Депутати внесли на порядок денний аж 3 законопроекти, які регулюють життя українців на окупованій території. Автор одного з них каже, закон подібний тому, який існує в Грузії щодо Абхазії та Осетії. За ним контролюватимуться повітряний та морський простір в Криму, а також в'їзд та виїзд з півострова. Ми пропонуємо перекрити повітряний простір, перекрити доступ до окупованих територій. Навіть до того, що угоди з нерухомістю, угоди іншого юридичного характеру, вони не матимуть жодної чинності, якщо ці угоди не проведені відповідно до законодавства України. Крим, місто Севастополь та територіальні води визнали окупованими і такими, які й досі належать Україні. Згідно з законом, за авторства Соболєва встановлюється ряд обмежень. Будь-яка господарська діяльність, якщо вона підлягає державному регулюванню, зокрема ліцензуванню, отримання дозвільних документів, сертифікації тощо. Ввезення та або вивезення товарів військового призначення та подвійного використання. Організація залізничних, автомобільних, морських, річкових, паромних, повітряних сполучень. Користування державними ресурсами, у тому числі природними, фінансовими, кредитними. Здійснення грошових переказів. Саме цей проєкт закону прийняли у першому читанні депутати. Далі до нього додадуть поправки Ляшка та Дерев'янка. Тож у кращому випадку зареєструють його і проголосують лише наступного тижня. Ми вийшли на те, що ми будемо допрацьовувати до другого читання один законопроект, який буде врегульовувати і правовий режим окупованих територій, і захист прав і свобод громадян України на окупованих територіях. Рада і збиратися наступного разу буде аж у вівторок, і це на фоні багатьох нерозв'язаних питань. Зокрема, невідома доля українських військових. Зараз лише обдумують механізми виводу військ з Криму. Зараз ідуть переговори. Наша позиція абсолютно чітка і свідома. Ми вважаємо, що повинен бути наданий режим повного сприяння для виведення військових частин з озброєнням, з технікою, з території, яка зараз є тимчасово окупована. Буквально наступного тижня, і ми мали можливість всім нашим громадянам, які проходять службу, членам їх родин, дати можливість виїхати з цієї території з технікою, озброєнням, з військовими кораблями. Це є єдиний можливий варіант, який на сьогодні розглядається нашою стороною. На рахунку не тижні, а дні. У ЗМІ постійно з'являється інформація про те, як одні військові переходять на бік ворога, інші ж залишаються вірними Україні. Голова медіа-центру Міноборони на своїй сторінці у Фейсбуці пише про те, яких зусиль коштувала військовим Південно-морської бази ВМС підняти сьогодні український прапор. Прибывшие представители Черноморского флота Российской Федерации выдвинули личному составу воинской части ультиматум до 12.00 сегодня определиться, желают они перейти на службу в воинские силы Российской Федерации, изменить присяги на верность украинскому народу или нет. Всем, кто не пожелал продолжать службу в воинских силах Российской Федерации, было предложено покинуть территорию части. Остальные должны были остаться на плацу. В ходе построения на плацу воинской части зазвучал государственный гимн Украины, а затем марш «Прощание славянки». Под звуки марша личный состав воинской части в полном составе покинул территорию части.
Чи вистачить сил на тиждень та чи зможуть чиновники за цей час щось вирішити? Результати сьогоднішнього зібрання показують – багато крику, мало дій. Утім, можливо, за такою роботою ховаються домовленості, про які журналістам поки що нічого не відомо. Катерина Луцька, Дмитро Двойченков, Еспресо ТВ.